Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Юрко Матовищук і до вашої уваги рубрика «Прочитати». І сьогодні я вам розповім про книжку-автобіографію одного з найкращих спортсменів сучасності, а саме футболіста-воротаря Олександра Шовковського. Книжка називається «Все в твоїх руках». Ви знаєте, кар'єра одного з найкращих футболістів незалежної України Олександра Шовковського – це великий калейдоскоп, адже саме цей воротар, здавалося, буде грати вічно і свою кар'єру він закінчив аж у 40, поза 40 років, що для футболіста такого рангу є, в принципі, досить достатньо, тому що він, своя його професійна кар'єра складала приблизно 24 роки. І за цей час він здобув досить багато різноманітних титулів, кубків, також з національною збірною України. Він добився того, що він брав участь у чемпіонаті світу 2006 року, і ми знову ж таки згадуємо його неперевершену серію пенальті, яка стосувалася, коли противником збірної України була збірна Швейцарії. На своїх, можна сказати, руках і плечах він витягнув Україну у вісімку найкращих того року. Дуже цікаво було читати цю книжку, адже Олександр Шовковський – це також спортсмен-легенда, тому що він все своє життя був вірний лише одному клубові – це «Динамо Київ», і він розповідає про різноманітні чинності, різноманітні фактори того, як йому жилося в професійному рівні та гралося завдяки і під орудою багатьох тренерів. Він згадує еру Лобановського, згадує період після Лобановського, співпрацю з різноманітними тренерами, розповідає про зони підготовки. Найбільшим чинником також для кожного спортсмена, як би це дивно не звучало, але період травм, як він це долав. І загалом спортивна кар'єра, насправді, яку ми бачимо лише з телеекранів наших телевізорів чи з прямих трансляцій, не складається лише з одного матчу, тому що про це свідчать великі підготовельні періоди. Ви знаєте, читаючи цю книжку, я також цю особистість Олександра Шовковського відкрив з іншого боку. Це людина великих моральних якостей, і він також не боїться зараз після усіх чинників розповісти, що спортсмен – це не лише діяч на футбольному полі, це безумовно особистість, яка функціонує в українському суспільстві і яка також має погляди на політику чи то пак на інші події, які відбуваються довкола нас. Також він розповів про свої хиби, чесно написав про те, що насправді він зробив не так і що би він хотів би зробити саме в той час. Він розповів про те, наприклад, про ставлення спортсменів до вживання тютюнових виробів, тобто паління цигарок і таке інше. Загалом, це була дуже щира така розмова і, чесно кажучи, читаючи цю книжку, вона минула на одному подисі і вона дуже буде пізнавальною не лише для усіх фанатів, для тих людей, які хочуть добитися чогось у спорті, які хочуть впроваджувати спорт у своє життя. Та й також для інших людей, які також цікавляться різноманітною тематикою. Це буде дуже мотиваційна і чудова література, яка заснована на реальних подіях. Не можу я також не сказати про це видання, як воно використано і зроблено. Дійсно, надруковано воно на чудовому папері. Також тут проставлена і фотогалерея найважливіших подій у житті Олександра Шовковського. Презентована ця книжка була на книжковому арсеналі у Києві 2018 року. Хочу також сказати, що ця книжка поки що видана в російськомовному варіанті, вона видана в оригінальному примірнику, але також обіцяють, що до форуму видавців, Львівського форуму видавців, також світ побачить і україномовне видання, тому просто будемо слідкувати, і ця книжка буде ставати ще ближчою і ширшою для великого кола вболівальників та тих, кому вона буде, власне, цікава. І що найголовніше, Олександр Шовковський, що я хочу похвалити, також був лояльним до всіх своїх читачів, тому що я сам був на презентації цієї книжки, він 3,5 години підписував книжки для усіх вболівальників, усіх тих, кому ця книжка була цікава, і ми просто хочемо побажати, аби такої літератури в Україні ставало ще більше, тому що дивлячись на Європу, зокрема і Польщу чи Німеччину, таких книг про відданих видатних спортивних діячів там все ж таки стає ще більше. В Україні цей жанр поки що лише розвивається як найкраще. Тому слідкуйте за усіма новинками різноманітних жанрів. А з вами була рубрика «Прочитати». Пам'ятайте про те, що потрібно обрати лише правильну літературу. До наступних зустрічей!